Привіт, такі мої ріднулечки. В принципі, не знаю, як воно почати. Відео про майонез. Сьогодні пекла піци, аж дві штуки. І згадала, що недавно дивилася блогера, відому жіночку-хазяйку. Я її дуже поважаю. Але купляти майонез в магазині з усякими добавками хімічними. В неї є корова, в неї є кури. Можна зробити свій домашній майонез. Добавляє вона і в тісто. Я сьогодні, до речі, додавала в тісто майонезу, спробувала. Взагалі я не додаю. Ну, думаю, що ж воно таке. Ну, в принципі, нормально. Більш-менш нормально. Ну, живлячи в селі, да, люди добрі. Я кетчуп свій, майонез свій. Сир свій, єдине купила ковбасу, ну, якщо в мене щось зарізане не є, то я ковбасу не купляю, м'ясо додаю. Так, сьогодні два види майонезу. Майонез на молоці, дуже смачний. Ну, яєчний, звісно, ароматніший буде. Ну, цей також дуже класний. Хоча і сказала в відео, що він не зберігається довго. Я раз експериментувала, він навіть до двох неділь зберігається. Всі говорять, не зберігається, зберігається. Він, в принципі, ну я в відео сказала, що не зберігається, зберігається. І провансаль, дивіться, яка різниця в кольорі, бо тому що цей іде всі ті самі інгредієнти. Він трішки рідший, 100% купований вам провансаль, жирний майонез. Збивання. До однієї хвилини. Що цей? Часу взагалі не займає. Я більше говорю, чим працюю. Тому, ріднулечки, можливо, комусь знадобиться. Буду дуже рада. Тому погнали. Все дуже швидко. На вулиці вже поночі, ніч. Знімати ніколи. Погнали рецептуру. Точна рецептура буде в описі під відео. Так, я роблю на пів порції, тому що я сьогодні вже його багато наробила. 75 мл молока. Сто 50 грам рафінованої олії. Єдина умова, щоб молоко було свіже і воно було кімнатної температури. Ну, я здоїла і в холодильник не ставила, воно години 2-3 простояло просто в хаті на кухні. Так, я вам буду збивати, не виключаю камеру, щоб ви не думали, що я щось підставляю, камера весь час буде працювати. Ставимо міксер до самого дна і не піднімаємо і не ворушимо взагалі, допоки не почне підніматися біла піна. Ну, ви самі все побачите. Потім я зупинюся і будемо кидати інгредієнти. Так, добре, поїхали. У мене тут система ніпель. Все, вже міксер стоїть. Він уже майже збився. Зараз кидаємо інгредієнти. Сіль. Цукор. Гірчицю. Хто хоче, може сушений часник. Хто хоче паприку. Любі інгредієнти, хто які полюбляє. Більше гірчиці, менше гірчиці. Хто що любить. Так, і оцет. Так, де моя ложка? Тепер зараз вам розкажу,
секрет один. Зробити рідкіший майонез і густіший. Тепер дивіться. Сьогодні я збивала майонез на піцу. Можна зробити рідший, можна густіший. Густіший зараз покажу який. То вже з молока, дивіться наскільки велика густота. Точно такий самий, трішки рідший. Секрет один. Просто трішки більше додати молока. Наприклад, на пів порції взяти не 75 грам, як я взяла, а 100. На 25 грам більше. А якщо на цілу порцію, на 50 грам більше. І чим більше ви візьмете, положите молока, тим він вам буде рідший. Майонез суперовий. Да, він не стоятиме вам місяць. Ну 5-7 днів в холодильнику. Я думаю, на більше його навіть ніхто не купляє. На більше він не стоятиме. Зробили ви його на раз. Зараз виходить на порцію півлітрова баночка. Зробили ви його, використали. Осталось 2 ложки, викинули. Його не жаль. Воно майже нічого не коштує. Тепер, поки мій блендер висохне з чашею після першого майонезу, будемо робити другий. Всього-навсього одне яйце, рафінована олія, інгредієнти всі ті самі. Дуже швидко, дуже просто. Все кімнатної температури. Одне яйце, олія, рафінована. Сіль, цукор, гірчиця. І оцет 9%. Накриваємо міксер, не міксером, блендером яйце, не піднімаючи, не ворушачи. Збиваємо до тих пір, поки по бокам не підуть біла піна. Коли вона вже дійде до верху, тоді вже ми тільки будемо потихеньку по дну розкачувати, а потім вже під кінець збивати. І так, камера все время включена. Накриваємо яйце, я думаю, вам видно. Секунди. Ну, цей, звичайно, смачніший. Я гірчиці більше додавала. Цей жовтіший буде на любителя. Той смачний і цей смачний. Я б сказала, той більш дієтичний. І майже тут 350 грам. Трішки менше. Дивіться, різниця в кольорові. Да, ну насиченість смаку тут, звичайно, більша. Ну, він і той дуже смачний. І дуже швидко. Я взагалі не розумію тих людей, в яких є дома і молоко, і яйця. Навіщо купляти те саме є-є-є-є-є? Взагалі, я не знаю. Тому, кому сподобалось, лайк. Користуйтеся, можливо, ще в кого є які рецепти. Я знаю, що рецептів багато, але мені ці два найзручніші. Є свіже молоко, взагалі, без проблем. Другий раз можеш забутися оставити.
Всім добра, миру, рідненькі. Всіх цілую, обнімаю. Пока-пока.